Українські музиканти чекають своєї топ-події року. У Києві 9 грудня в Палаці спорту відбудеться третя церемонія нагородження M1 Music Awards. Кращі музиканти поборяться за титули «Співак року», «Співачка», «Дует року», «Кліп року», «Прорив року». Нова номінація – «Кращий номер». Нарешті це сталося. M1 представляє нову, найголовнішу нагороду українського шоу-бізнесу. Цього року вони ще яскравіші, більші за розмахом і ще престижніші. Статуетки M1 Music Awards «Третій елемент» менш ніж за тиждень знайдуть своїх володарів. А поки інтрига. У кожній з 12 номінацій визначено по 3 претенденти. Всі готуються до 9 грудня – грандіозного музичного свята, яке прийде в Палаці спорту. Там під час понад 3-годинного шоу оголосять лідерів за рейтинговими показниками в ефірі. Переможців премій у традиційних номінаціях – «Співак року», «Співачка», «Дует», «Кліп», «Прорив». І в новій категорії «Кращий номер». Тут вперше просто під час шоу голосувати за допомогою додатку «Телепортал» зможуть глядачі. Тому кращі українські артисти відточують свої виступи. В этом году ми будемо делать, благодаря програмі «Телепортал», голосування за лучший номер в этом году. Они не просто соревнуются, они придумывают фишечки. У нас даже был там спор, кто придумал первый, кто будет летать там и так далее. Поэтому они хотят в этом году выпендриться, хотят поразить, удивить телезрителей. Над номерами працюють не лише артисти, а й самі організатори премії. Ось директор М1 особисто в монтажці підкориговує картинку. Отак треба з'ясувати, що там внутрі кольове світло. Ну, освіщало тебе, так. Майже рік команда їздила світом, збирала кращі ідеї з комп'ютерної графіки. Тепер обіцяють шоу, якого ще не бачила Україна. Це буде доповнена реальність. Над артистами літатимуть планети, ростимуть сади, гулятимуть фламінго. Причому для телеглядачів організатори обіцяють одну реальність, для відвідувачів в залі – іншу. Для людей в залі теж буде яка доповнена реальність. Тобто ми привезли унікальну сітку. Проекционно. Это вообще прям супер технология, то есть картинки, которые будут висеть в воздухе. Такого еще здесь не было, и, наверное, такое себе могут позволить, наверное, только американские какие-то шоу. Такие эффекты використовували під час трансляції виборів президента Америки. AR adds 3D objects to real-world live video. І ось в цьому китайському шоу. Українці обіцяють менш ніж за тиждень ще яскравіше видовище. Поки всіх секретів не відкривають, називають лише деякі цифри. Сцену освітлюватимуть понад 2000 приладів. Задіяні у підготовці понад 1200 людей. Загальна вартість дійства – понад 10 мільйонів гривень. Олеся Комарницька, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV.